Доброго дня. Перед тим, як відкрити це спеціальне засідання міжвідомчої робочої групи, я би хотіла привітати всіх учасників і всіх, хто зібрався сюди так доволі швидко, скажімо прямо, і терміново. В нас вже стало доброю традицією збиратися оперативними робочими групами, які напрацьовують рекомендації з окремих питань, ті, які хвилюють суспільство, власне, зараз. Ми вже маємо гарний досвід з цієї роботи. Так, ви пам'ятаєте, що ми розробляли зміни до закону про захист суспільної моралі. І так само зараз окрема робоча група працює над 171 статтею Кримінального кодексу, тобто розробляє рекомендації щодо внесення змін до неї. Я нагадаю, що цей закон встановлює кримінальну відповідальність за перешкоджання професійній діяльності журналістів. Власне, сьогодні ми ініціювали це засідання міжвідомчої робочої групи для того, щоб обговорити законопроект, який, власне, або вже законопроект, який викликав за останню добу дуже багато заяв як всередині країни, так і з-за кордону. І ми бачимо представників як українських організацій, так і міжнародних організацій в нас сьогодні на цій міжвідомчій робочій групі. Крім цього, у нас є два спеціальних гості на цій міжвідомчій робочій групі. Це є автор цього законопроекту Віталій Журавський, а також представник президента в парламенті Юрій Мірошниченко. Я пропоную побудувати логіку нашого обговорення таким чином. Я би запропонувала вислухати спочатку пана Віталія, що він представив цей закон, який був прийнятий в парламенті у першому читанні, щоб пояснити логіку, власне, ідеї такого законопроекту. Після цього я надам слово панові Юрію як представнику президента в парламенті, і після цього я запрошу до обговорення усіх решту учасників нашої міжвідомчої робочої групи, я маю на увазі, зокрема, правозахисні, тобто журналістські організації, представників журналістських об'єднань, а також представників організацій, які захищають права журналістів, оскільки, як відомо, наша міжвідомча робоча група якраз створена заради того, щоб дотримуватись законодавства з захисту прав журналістів та свободи слова. Що ще важливо, це є те, що я хочу нагадати на самому початку, ціль роботи нашої міжвідомчої групи сьогодні. Наша ціль є дуже проста і зрозуміла. Я пропоную сьогодні обговорити і внести пропозиції до цього законопроекту, який прийнятий, я нагадаю, у першому читанні в Верховній Раді, для того, щоб ініціювати ті зміни, в яких зараз буде зацікавлене журналістське середовище. Власне, тому я дуже вдячна юристам, які швидко прийшли. А також я пропоную включатися в конструктивну розмову представників журналістського середовища, відповідно, з руки, якщо можна так сказати. Тобто, іншими словами, якщо ви бачите, що представники ваших, я до журналістів зараз звертаюся, що якщо ви бачите, що представники об'єднань журналістських або журналістських організацій не до кінця висвітлюють вашу точку зору, будь ласка, піднімайте руку і підходьте до мікрофону. Величезне прохання, не кричіть з місця, підходьте до мікрофону. Що я ще хочу сказати перед тим, як передати слово? Чи всі погоджуються з цим регламентом, скажіть, будь ласка? Окей? Да. Добре, тоді перед тим, як передати слово панові Віталію, я би хотіла наголосити на тому, що президент неодноразово наголошував про те, що свобода слова – це є дуже важливий чинник на шляху розвитку України як демократичної країни. Особливо це важливо напередодні виборів, в яких зараз ми знаходимося. Отже, я прошу до слова пана Віталія Журавського, автора законопроекту, який зараз ми сьогодні обговорюємо. Дякую. Цим законопроєктом включається в кримінальний і в кримінально-процесуальні кодекси України поняття наклеп. Я хотів би нагадати, що в 2001 році, коли розглядався проєкт кримінального кодексу, із проєкту це поняття було вилучено не з юридичних міркувань, я підкреслюю, а з суто політично. Як показав досвід, є необхідність введення такого поняття. В законі дається визначення цього поняття.
Причому при написанні цього законопроєкту я і моя команда використовувала досвід більшості європейських країн. Ми зупинилися на досвіді саме Німеччини. Наклеп – це умисне поширення завідомо неправдивих відомостей, що ганьблять честь, гідність і ділову репутацію людини, за умови, що такі дії спричиняють тяжкі наслідки. Ось ми беремо досвід Німеччини. Там є міра. Передбачена кримінальна відповідальність. У нас поки що не передбачена. Законопроект пройшов лише перше читання. При цьому міра покарання – різниця в залежності від виду злочини. Злочину – наклеп – раз, умисний наклеп – два і наклеп щодо політичних дій. Я хочу процитувати. Ніхто не буде сумніватися в тому і не сумнівається, що Німеччина – європейська держава. Отже, міра покарання за німецьким законодавством – позбавлення волі на строк не більше одного року, а за поширення негативної інформації публічно, позбавлення волі на строк не більше двох років за наклеп. За умисний наклеп, позбавлення волі строком до двох років, а за поширення негативної інформації публічно, позбавлення волі на строк не більше п'яти років. За наклеп щодо політичних осіб, позбавлення волі на строк від трьох місяців до п'яти років. Я хотів би сказати, що кримінальна відповідальність є за австрійським законодавством, за французьким, за чеським і польським. Це той досвід, який ми використовували при написанні цього законопроєкту. В європейських країнах також передбачається штраф за наклеп. Наприклад, Великобританія – до 10 тисяч фунтів. При рахунку на гривні – це сьогодні 131 тисяча 200 гривень. У Франції штраф – до 45 тисяч євро. При рахунку на гривні сьогодні 470 тисяч гривень. У нас мінімальний штраф 3 400 гривень, максимальний 25 тисяч 500 в розрахунку на статки українців. За нашим кримінальним кодексом України, який сьогодні діє і прийнятий, в ієрархії суспільно небезпечних діянь є менш тяжкі, за які наступає кримінальна відповідальність. Наприклад, стаття 145 – незаконне розголошення лікарської таємниці. За умисне розголошення цього, незалежно від того, у вас запалення пальця чи ви хворі на вілснід, наступає кримінальна відповідальність. Якщо не встановити кримінальну відповідальність за наклеп, люди, виходячи з реалії України, будуть вдаватися до самосуду. А цього треба уникнути. Я запропонував цей законопроєкт саме зараз. Це моя ініціатива, як народного депутата, і я, як народний депутат, маю на це законне право. Вона продиктована тим, щоб захистити волевиявлення людей, їх свідомий вибір на виборах. Наклеп, який поширюють в тому числі і засоби масової інформації, і деякі безвідповідальні журналісти, здатний спотворити чесний вибір громадян 28 жовтня цього року. Ось, власне, 5 хвилин, які ви мені надали. Прошу. Пане Юрію Мірошниченко, чи ви готові? Одну секундочку, поки перебудуються... Поки виставляються камери, я хочу подякувати організаторам. Для мене честь сьогодні бути сьогодні тут, в колі людей, які, я впевнений, щиро дбають за майбутнє нашої країни. За її шлях розвитку, за демократію, яку ми всі разом розбудовуємо в Україні. Для мене, скажу відверто, це дуже непроста дискусія в силу того, що мені здається, той резонанс, який виник в суспільстві в зв'язку з ухваленням в першому читанні цього закону, є абсолютно
обґрунтовано і своєчасно. Ми повинні поставити перед собою, ми, я маю на увазі політики, поставити перед собою питання в першу чергу світогляду. І тут я к нашому колезі, моєму колезі по фракції, по партії хочу звернутися, пану Віталію Журавському. Який шлях ми обираємо? Який світогляд ми сповідуємо? Якщо ми сповідуємо світогляд демократії, то ми повинні уявити одну дуже важливу річ. Демократія неможлива без свободи слова. Якщо ми визнаємо цінність свободи слова, то через призму саме загроз, пов'язаних з можливістю громадян мати власну думку і вільно її висловлювати, ми повинні оцінювати будь-яку законодавчу ініціативу. І от в цьому сенсі, пане Віталію, ми з вами, я думаю, в цій залі всі, хто будуть виступати, повинні розцінювати, в тому числі і вашу законодавчу ініціативу. Ми можемо наводити приклади різних країн, але приклади різних країн ґрунтуються на тій ситуації, яка пов'язана з міцністю демократичних інститутів в тій чи іншій країні. Звісно, ніхто тут не буде стверджувати, що можна або треба людину там піддавати тиску, або дискредитувати, або робити наклеп, або завдавати їй шкоду здоров'ю, як ви послалися в результаті тих чи інших наклепницьких дій. До цього ніхто не буде закликати. Але на шальках терезів сьогодні постає питання, чи у нас є можливість у висловленні вільної, можливо, альтернативної до провладної точки зору, чи немає. І мені здається, якраз ота емоційність, можливо, дискусії, вона пов'язана з тим, що у багатьох з наших колег є підстави вважати, що аналогічні законодавчі ініціативи несуть загрозу українській демократії. Через те, що придушуючи свободу слова, завтра ми будемо придушувати політичну конкуренцію, а після цього ми не зможемо говорити про розвиток громадянського суспільства і демократію як таку. От я би хотів, щоб в такому ключі йшла наша дискусія. Тепер давайте, якщо ми з вами визнаємо цінність свободи слова, то давайте, виходячи з цих критеріїв, і оцінювати цей законопроект. Чи він віддзеркалює ті всі благі наміри? Тобто у нас немає підстав підозрювати вас в тому, що ви людина недемократична або непрофесійна, тому що ви доктор юридичних наук, ви володієте правовою мовою, ви абсолютно переконливо навели факти того, що в багатьох країнах є кримінальна відповідальність за наклеп і так далі. Але разом з тим, чи цей закон стимулює розвиток свободи слова в Україні, чи ні? Це перше питання. Я би хотів, щоб наші колеги з боку громадських організацій, з боку журналістів теж якби на цю тему розмірковували. Друге, чи він є на часі? Третє, ну на часі в якому сенсі? В сенсі того, що цей законопроект виник в час, коли йдуть вибори до парламенту України. Чи сприятиме ухвалення цього закону, скажімо так, оцінкам цих виборів як демократичних? Чи ні? Я би хотів, щоб була ваша реакція. Що стало причиною, що вас спонукало до того саме в цей час ініціювати цей законопроект? Чи він в інтересах громадян України, в першу чергу, ухвалений? Дуже важлива ця дискусія. Я скажу вам відверто, я є представником президента в парламенті. Президент України, як Дарина акцентувала увагу на початку, неодноразово звертав увагу на цінність свободи слова. Президент України не одну законодавчу ініціативу і вносив, і підтримував, зокрема, закон про доступ до публічної інформації, про громадські організації, про благодійні організації і цілий ряд інших суттєвих, принципових для розвитку демократії в країні законів, які створюють інфраструктури формування, зміцнення громадянського суспільства і демократичних інститутів країни. Тому я з задоволенням взяв участь в цій дискусії.
Я готовий бути представником, фактично, або продовженням, або суб'єктом законодавчої ініціативи, який внесе поправки, якщо будуть такі напрацьовані цієї робочої групи. І готовий дуже активно долучитися до роботи суб'єктів громадянського суспільства, членів робочої групи, задля того, щоб ті цінності, які ми ставимо в основу всіх реформ президента України Віктора Януковича, реалізувати в законодавчому полі. Разом з тим, ми не заперечуємо ваше право вносити ініціативу. Але, на мій погляд, такі ініціативи повинні народжуватись в результаті суспільної дискусії. Вони мають бути зрозумілі для суспільства. Вони мають бути очікувані суспільством. І вони мають бути в інтересах суспільства. Щоб не було таких підозр, що раптово виникають такого роду закони, і на що вони спрямовані, і чим вони продиктовані, і з чого вони випливають, щоб ми не дивували так людей, як це сталося вчора. Дякую за увагу. Я готовий до дискусії і в подальшому до реплік, якщо буде така потреба. В мене є запитання. Чи зараз надаємо слово комусь з представників журналістських організацій або правозахисних організацій, чи панові Віталію? Пане Віталію, або давайте, може, тоді послухаємо ще дві точки зору, а потім піде до вас. Окей, хто тоді від Вікторія Сюмар, Інститут масової інформації? Я, чесно кажучи, вражена, що виявляється, це ще й спрямовано на виборчу кампанію. Да, це новина. Ні, це просто було заявлено автором законопроекту, що це, я так розумію, є така терміновість для того, аби в ході виборів це ще було впроваджено і, очевидно, якось вплинуло на хід виборчої кампанії. Я так розумію, що відповідно це не відповідає жодним взагалі європейським стандартам, тому що якраз під час виборів ми мали би забезпечити політичний плюралізм, а не залякувати людей тюремним ув'язненням на основі того, що вони висловлюють. Декілька просто тез. Я не зовсім розумію, чий досвід показав, що це необхідно повертати кримінальне переслідування. Я не пам'ятаю жодного кейсу, коли би за останні роки, бодай, суд присуджував дуже великі стягнення. Це означає, що таких серйозних порушень щодо честі та гідності людини в Україні просто-напросто останнім часом особливо і не виникало. Якби ми мали постійну цю проблему, і ми мали би постійно великі позови, то тоді, очевидно, ми могли про це поговорити. Я не розумію, чий досвід до цього призвів. Наступна теза. Ми можемо говорити про те, що наклеп дуже сумнівна категорія. Це поширення свідомо неправдивих даних. Як трактувати свідомо чи несвідомо – це дуже складне поняття. Ми маємо цілу низку рекомендацій від міжнародних організацій, зокрема резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи від 2007 року, яка вказує на велику проблему з дифамацією у пострадянських країнах. Зокрема, про те, що у великій кількості кримінальне переслідування за дифамацію в пострадянських країнах здійснюється неналежно і трактується як спроби влади закрити рота незалежним медіа. І тут наводяться приклади якраз Азербайджану і Російської Федерації. Взагалі ПАРЄ закликає всі країни-члени Ради Європи позбутися від кримінальної відповідальності за дифамацію. І це такі найсучасніші і найостанніші заяви. Сьогодні ми отримали вже реакцію із боку ОБСЄ, яке і спостерігає за виборами. Заява Дуні Ніятович, вона є представником зі свободи слова, і вона говорить про те, що вона, власне, звертається до членів українського парламенту скасувати це рішення і не допустити в жодному разі його ухвалення, оскільки це з її точки зору означатиме спробу заборонити будь-яку критику влади і запровадження цензури в країні. Це буквально фрази із заяви представника ОБСЄ. Я думаю, що ось такий от крок в цьому контексті, він є суттєво суперечить взагалі зовнішній стратегії України, яка заявлена як інтеграція до європейської спільноти. Оскільки, знову ж таки, ви вказуєте на досвід Німеччини, ви вказуєте на досвід різних країн, але ви не вказуєте на те, що впродовж останніх 40 років там не було
кейсів і справ кримінальної відповідальності за наклеп. Тобто, фактично, це старі норми, які існують в тому законодавстві. Але зважаючи на те, що суд в тих країнах є незалежним, ці норми просто не застосовуються. А в даному випадку, зважаючи на підозри європейської спільноти щодо політичного ангажування українських судів, і останнім часом ми чули низку заяв з цього приводу, а ми можемо говорити про те, що впровадження цього закону за такого стану судової системи, що визнає і бачить міжнародна спільнота, буде однозначно використано як інструмент залякування цензури в країні за слово. І це стосуватиметься не лише журналістів, це стосуватиметься будь-якого активного громадянина. І це може стати інструментом серйозних репресій в країні. Усвідомлення цього, на щастя, станом на зараз є всієї журналістської спільноти. І я думаю, що тут мої колеги ще скажуть, ми сьогодні можемо лише вимагати скасувати цей законопроект. Жодні тут перемовини про якісь правки до нього не можуть бути, тому що поява наклепу в кримінальному кодексі – це є повернення до найгірших традицій практики цензури. Дякую. Наталія Лігачева, голова правління громадської організації «Телекритика», прошу. Я хочу поддержать общую позицию всех журналистских организаций, которую мы здесь еще выскажем, что мы не хотим обсуждать внесение правок в этот законопроект. Наша позиция единая. Он должен быть снят с рассмотрения Верховного Совета. Должно быть скасовано первое чтение этого законопроекта. Вика много аргументов привела. У меня единственный вопрос к Виталию Журавскому. 11 лет этого закона уже нет. В Криминальном кодексе Украины нет статьи по наклепу и образе. Я не слышала ни разу, может быть, мои коллеги меня поправят, о случаях самосуда, на которые ссылался Виталий Журавский. То есть, собственно говоря, мотивация, ради чего это сделано, кроме мотивации о том, что во время выборов нужно закрыть рот гражданам, а можно так, в принципе, интерпретировать сказанное Виталием Журавским, я не услышала. Я особо хочу подчеркнуть то же, что сказала Виктория о том, что не только международная общественность критически оценивает состояние нашей судебной системы, а и все граждане Украины абсолютно не доверяют нашей судебной системе. Более того, неоднократно наши представители высших органов власти говорили о коррумпированности судебной системы, о недостатках в правовом состоянии государства и так далее. И при этом мы вводим криминальную ответственность при таком состоянии судебной системы. Это действительно абсолютный возврат в 2001 год. Еще одна важная, по-моему, об этом никто не говорил. Давайте вспомним о том, что не так давно при поддержке активных, также, кстати, партий регионов, был убрано из законодательства большие пошлины, которые должен был платить истец, который подает позов против средств массовой информации. Вот если соединить эти две нормы, возвращение криминальной ответственности за клевету и плюс при этом надо заплатить всего там, по-моему, я не помню там уже сколько, очень маленькие средства, то фактически простой гражданин Украины, не только, кстати, журналист, потому что ведь можно точно так же обращать этот закон и против любого блогера, против любого комментатора на интернет-сайтах, любой гражданин практически становится беззащитным против того, кто имеет влияние на суды или кто имеет деньги, чтобы заплатить за то, чтобы было признано распространение заранее злоумышленных, заведомо неправдивых данных. И самое последнее, я еще раз просто хочу сказать о том, что мы категорически против рассмотрения каких-либо правок в этот законопроект. Мы только за то, чтобы этот законопроект вообще был снят с рассмотрения Верховного Совета. Тетяна. Тетяна Котюжинська, президент Асоціації медіа-юристів. Прошу. Доброго дня. Крім того, я сьогодні представляю ще Національну спілку журналістів України, членом правління якої я є. Отже, як юрист, я буду все ж таки намагатися апелювати до якихось юридичних аргументів. По-перше, дійсно, в пояснювальній записці, яку направляв пан Журавський як суб'єкт законодавчої ініціативи, не було звернення до досвіду Німеччини чи Австрії чи Великобританії. Був досвід чітко до Російської Федерації. Якщо ми з вами розглянемо історію проходження законопроекту Російської Федерації, ми побачимо.
Перше читання – кримінальна відповідальність аж до тюрми. Друге читання – тільки штрафи. Виходячи з того, які сьогодні були коментарі, я думаю, що тим самим шляхом наші законодавці будуть намагатися рухатися. Але хочу зауважити, що, ну, по-перше, ну, просто навіть як громадянину, як юристу держави, незалежної держави, правотворчість якої, законодавство якої визнається кращим, ніж в Російській Федерації, там, Азербайджані, Киргизстані, ну, дуже неприємно таке мавпування. Але головні аргументи, от юридичні аргументи, цей закон Російської Федерації, на який посилався автор законопроекту пан Журавський, він критикується, більше того, засуджується ОБСЄ і Радою Європи. І я хочу наголосити, що якраз Україна готується до головування в ОБСЄ. Яким чином можна собі уявити, що після критики ОБСЄ, яку ми маємо і сьогодні вже в заяві ОБСЄ, Україна буде прагнути, да, головувати в цій організації. Яким чином? Я собі цього не уявляю. Безумовно, що особливе занепокоєння цей законопроект викликає за умов відсутності незалежних судів. І головне, якщо говорити юридичними аргументами, якщо говорити про досвід Європи, то дійсно є справа Лінгенс проти Австрії, за якою журналіст Лінгенс в Австрії був засуджений за кримінальний злочин наклеп, був засуджений до штрафу, там немає кримінального ув'язнення, там є тільки штраф. Але рішення Європейського суду, і це є класичне рішення, яке в Україні знають навіть прокурори, судді, всі вже знають. Лінгенс проти Австрії. Ви мені вибачте, з 70-х років це законодавство в Австрії існує, але жодного разу не застосовувалось. Невже ми хочемо посилатися на той досвід, який засуджується? Невже ми хочемо посилатися на той досвід, якого не існує? Дійсно, можемо підтримати і те, що сказала пані Наталя, от не юрист, да? І те саме стверджує головне експертне управління Верховної Ради, що з 2001, і ОБСЄ, до речі, що з 2001 року в Україні декриміналізовано наклепи образу. І вони раніше навіть за кримінальним кодексом не визнавалися злочинами, які становлять велику суспільну небезпеку. Але з 2001 року немає в Україні прикладів, щоб це було конче необхідно вводити таку відповідальність. На цьому наголошують і юристи, і журналісти, визнані фахівці права. Безумовно, що ми можемо згадати тут і рішення Європейського суду України, Європейського суду з прав людини проти України. Це справа Ляшко проти України. Коли Ляшко був останнім засудженим громадянином України за статтею 125-126 Кримінального кодексу України. Останній засуджений в Україні. І він подав заяву до Європейського суду. І Європейський суд з цього питання сказав, що тривалий судовий розгляд навіть відносно Ляшка, винесення йому кримінального вироку, 2 роки ув'язнення і 2 роки заборони займатися журналістською діяльністю і керівні посади в ЗМІ, навіть незважаючи на те, що апеляційним судом ці рішення були скасовані, вирок цей був скасований, мав охолоджуючий ефект на свободу вираження поглядів. Ви мені вибачте, Україна вже має таке рішення Європейського суду проти України. Виплатила компенсацію з коштів державного бюджету. Зобов'язалася виконати це рішення. Безумовно, що людина, яка обізнана з цим рішенням, зараз це омбудсмен пані Лутковська, вона теж виступила з дуже критичною заявою відносно цього законопроекту. Бо дійсно це порушує зобов'язання України перед Радою Європи, і перед ОБСЄ. І ті вимоги, які були озвучені від журналістських організацій, дійсно, ніякі тут неможливі внесення якихось змін до цього законопроекту, тільки його відхилення. Але оскільки дійсно керівники провладних фракцій, які проголосували за цей законопроект, вони посилаються на європейський досвід, ми пропонуємо та навіть вимагаємо від голови адміністрації президента України Сергія Льовочкіна направити на проведення експертизи до Генерального директорату Ради Європи з прав людини та верховенства права проект закону про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України реєстраційний номер 11013 на предмет відповідності цього законопроекту стандартам Ради Європи.
Така процедура існує. Генеральний директорат Ради Європи готовий провести таку експертизу. Адміністрація президента вже мала досвід направлення на таку експертизу законопроєктів. Тому ми вимагаємо проведення такої експертизи. І крім того, вимагаємо від голови Верховної Ради та керівників фракцій партії регіонів КПУ та Народної партії, які підтримали цей законопроєкт, не ставити цей законопроєкт на розгляд до отримання висновків Ради Європи. Вибачте, будь ласка, в мене юридичне запитання, технічне. Можна до вас як до юриста? Якщо закон, цей закон прийнятий лише в першому читанні і немає його ще в другому, як може тоді адміністрація президента його направляти будь-куди? Адміністрація може надсилати, коли надійде на підпис. Але є такий досвід. Адміністрація президента надсилала, оскільки сама адміністрація, президент України, є суб'єктом законодавчої ініціативи. Тому якщо буде надіслано такий законопроект, Генеральний директорат Ради Європи його сприйме, про це є абсолютно чіткі гарантії, сприйме, розгляне і зробить свою експертизу. Будь ласка, зробіть це. Ми розуміємо, що Верховна Рада зараз це вже така кульгава качка, яка може це голосувати, не голосувати, направляти, не направляти. Але адміністрація президента продовжує свою роботу, принаймні до нових виборів. І тому саме від адміністрації президента ми вимагаємо направити на експертизу Ради Європи цей законопроект для того, щоб ми поставили всі крапки над «і». У мене просто питання до юристів. Це не відміняє нашого требування. У мене питання до юристів, чи це є, чи можливо, що це є інший, ми не є суб'єктом законодавчої ініціативи. Це я зараз не коментую, я просто намагаюся для себе з'ясувати з точки зору юридичної. Ми не є суб'єктом законодавчої ініціативи в цьому законопроєкті. Чи коректно нам тоді до нас звертатися з вимогою, щоб ми відправляли це чужий законопроєкт на експертизу? Давайте просто скажемо по черзі, як ми домовилися цей регламент. Ну тому що це одна точка зору. Давайте всі дослухаємося, потім будемо поговорити про це. Давайте так зробимо, як ми домовлялися. Одну секундочку, просто для мене це незрозуміла заява. Я не розумію, як можна зовсім реагувати на цю історію. Окей. Всі зараз напрацьовуємо пропозиції. Є дві. Давайте, можливо, ще хто ще в нас виступає? Ну просто точно є така практика. Запитання пані Кочужинська. Якщо я не помиляюсь, вже є висновок Європи, Ради Європи щодо дефамації. Якщо я не помиляюсь, він 2003 року. І нам чи потрібен нам другий висновок? Значить, дивіться, те, що є висновок, дійсно, ці законопроекти щодо криміналізації дефамації, вони направляються з завідною регулярністю. Авторами є народні депутати, різні народні депутати, які направляють. Але разом з тим, якщо все ж таки є намагання поставити цей законопроект на голосування і підтримати його, то все ж таки ми вимагаємо цього не проводити без експертизи Ради Європи, саме цього законопроекту. Чи правильно я розумію, що ваша вимога є, тобто я її можу прочитати таким чином, що це є подання цього законопроекту перед другим читанням до європейських експертів. Це одна з пропозицій, правильно? Окей. Ну давайте далі, Сережа, давайте. Давайте далі. Хто ще? Давайте репортери без кордонів, а потім виступить стоп. Репортери без кордонів, ви представляєте сьогодні репортерів без кордонів. Оксана Романюк, представник репортерів без кордонів в Україні, вона захворіла і попросила представити думку цієї організації на цьому засіданні. Міжнародна журналістська організація «Репортери без кордонів» засудила сьогодні, ця заява в них висить на сайті зараз, прийняття українським парламентом у першому читанні законопроекту, який відновлює кримінальну відповідальність за наклеп. І наполегливо закликає законодавців скасувати це рішення, відхиливши законопроект у другому читанні. Україна повернеться на 11 років назад, якщо до Кримінального кодексу буде повернуто відповідальність за дефамацію. Це йде в розріз із загальносвітовою тенденцією і буде явним порушенням міжнародних угод, які ратифікувала Україна, починаючи з Європейської конвенції про захист прав людини і Міжнародного пакту про громадянські та політичні права. Таке повернення до минулого зробить серйозний вплив на свободу інформації в Україні. Журналісти вже мають протистояти багатьом небезпекам і збільшенню самоцензури в новинних організаціях. Тепер вони також повинні будуть боятися судового переслідування у результаті ефекту залякування під загрозою опинитися саме під існування незалежно
опиниться саме існування незалежної журналістики. Репортери без кордонів закликають єврокомісара з питань розширення та європейської політики сусідства Штефана Фюлі дати зрозуміти українському уряду, що ухвалення цього законопроекту буде несумісним з більш тісними зв'язками з Європейським Союзом. Мене особисто, як журналіста, подивувала заява автора законопроекту, що саме журналісти, виявляється, можуть спотворити результати виборів. Я думаю, що якщо будуть, наприклад, знімати підрахунок голосів на відео, то ніхто не зможе спотворити результат виборів. Не треба зараз всі результати виборів перекладати на плечі журналістів. Не адмінресурс може спотворити, а виявляється журналісти. Це просто дивно. Будь ласка, хто ще? Дякую. Стоп-цензури. Перед тим, як почну, я хотів би зазначити два моменти. Перший момент, це я процитую, це слова Олени Бондаренко, представника партії регіонів, яка працює ще до того, як вона курує інформаційну політику Кабінету міністрів російською мовою. Прийняття цього законопроекту може привести к тому, що обвиняє журналістів в клеветі і привлекає їх до уголовної відповідальності за це. Політик або бізнесмен попытається розправитися з неугодними. Вторая цитата. Партія регіонів не має відношення к этому законопроекту. Якщо ми хочемо, якщо наша країна намерена і далі розвивати демократичні цінності, європейські традиції, то возвращение практики охоти на ведьм совершенно недопустимо. Это в этих условиях мы живем, когда один человек из партии регионов подает закон, голосует. Другой человек, который сейчас сидит против, Юрий Мирошниченко, при этом тоже голосует. Ваша карточка проголосовала. Мы в этой стране говорим о том, что давайте говорить про клевету. О чем мы? Поэтому мы, стоп-цензура, и все журналисты, которые здесь есть, я думаю, что мы единогласно, требуем только одного выхода. Отменить этот закон в принципе. Отозвать его. Верховная Рада имеет возможность своим постановлением отменить голосование в первом чтении. Господин Журавский имеет право отозвать свой законопроект. Другого варианта, никаких других переговоров мы не хотим вести, поскольку все переговоры, которые мы видели в последнее время по поводу законопроектов, заканчивались тем, что обществу преподавалось некий консенсус. Никакого консенсуса между нами, господином Журавским, потому что он не является членом партии регионов в данном проекте. Это его личная инициатива. Мы правильно это понимаем? Вот Лена Бондаренко это сказала. Никаких переговоров не будет. Мы против этого закона. Пожалуйста, снимите его. Если же вы отправите это на какую-то экспертизу, или если вы собираетесь продлевать вот этот закон, висит в воздухе, мы обещаем, что мы будем поднимать вопрос на каждой встрече с каждым представителем партии регионов, с каждым представителем власти. Спасибо. Оскільки і мені вже мало слова, я пропоную тоді дати зараз слово профспілкам, а потім панові Роману з Доброго здоров'я. По-перше, я хочу сказати, що позиція, яку озвучила Тетяна Катюжинська, це є наша позиція. Ми її узгоджували перед незалежною медіа профспілки України. По-друге, хочу поінформувати. Можливо, воно вже затверджено, але принаймні на той час, що я сюди їхав, там вже останні штрихи допрацьовувалися. Міжнародна федерація журналістів також готує заяву. Оскільки я не впевнений, що вона ще остаточно затверджила, головну думку я донесу. Ця головна думка є про те, що цей закон загрожує свободі слова в Україні, і Міжнародна федерація журналістів, президент Міжнародної федерації журналістів пан Бамбела закликає Україну не допустити ухвалення цього закону в другому читанні. І ще одна позиція від нашої незалежної медіапрофспілки, яка абсолютно узгоджується з... Ми обговорювали це перед цим засіданням у нас з членами комітету. Ми теж вважаємо, що ніяких переговорів бути не може, цей закон не повинен бути ухвалений. З усіх міркувань, про які вже говорили тут вище, ми теж аналогічну заяву оприлюднили. І, власне, мені, мої колеги запропонували оголосити цю позицію і сказати, що і відмовитися брати участь у будь-яких дальших розмовах. Тому я відкланююсь, іду далі працювати. На все добре, до побачення. Будь ласка, пане Романе. Дякую. Шановне товариство, чим пан Журавський обґрунтовує внесення цього законопроекту? Якимись ефемерними можливими самосудами, зловживаннями з боку журналістів і таке інше. Чесно кажучи, вже досить давно проглядається у політиків бажання певною мірою ввести певну кримінальну відповідальність за наклеп. Згадували вже тут і законопроекти Кисельова з приводу криміналізації наклепу повторної. І з неформальних джерел ми це бачимо, і згадується навіть заява, наприклад, Яна Табачника, теж депутата від партії регіонів, з приводу того, що там дуже великий відсоток журналістів нечесні. На жаль, цей пан не сказав, який відсоток депутатів у нас чесні.
Але я як юрист бачу іншу тенденцію, чесно кажучи. Кожним правом, яке є в людини, можна зловживати. І певний відсоток зловживань завжди є. Але, якщо чесно, з приводу зловживань свободою слова, вона найбільше розвинулась зараз не в журналістів, вона розвинулась саме в політиків. І от чому? Мені пригадується інший табачник, Дмитро Володимирович, той, який говорив, що галичани – це лакеї, які ледве навчилися мити руки. Це абсолютно ксенофобська заява, фашистська по суті. І це явне зловживання з боку політика свободою слова. І такі зловживання є і в Могильова, який виправдовував депортацію татар з Криму, і дуже багато інших таких заяв було. І, на жаль, ми не бачимо реакції вищих посадових осіб на такі зловживання. Натомість у нас 12 вересня з'явилося розпорядження Кабміну з приводу роз'яснювальної роботи, яка має вестися в плані запобігання заявам, щодо, які можуть бути сприйняті позитивно на користь тероризму, ксенофобським заявам і таке інше. Але, на жаль, ми при цьому не бачимо ніякої боротьби в політичних силах з тими ксенофобськими заявами, які лунають від політиків. Вони лунають і від провладних політиків, і від опозиційних, там, наприклад, від Ірини Фаріон і таке інше. Але звертаю увагу на те, що найбільше зловживання виходять все-таки наразі від політиків, зловживання свободою слова, а не від журналістів. І повертаючись до того розпорядження Кабміну, яке з'явилося 12 вересня цього року, також 12 вересня цього року паном Журавським було внесено на заміну нову версію цього законопроекту. Якось дивно співпадає, що це сталося в одну дату. І виглядає так, що це може бути і не випадково. А ці два документи можуть спричинити дуже сильний охолоджуючий ефект і на журналістів, які будуть боятися гостро писати, і на інші, взагалі, наприклад, у нас є прецеденти вже, коли державні телерадіокомпанії відмовляються приймати політичну рекламу на цих виборах, наприклад, злякало їх слово «імпічмент». І такий законопроект, і такі розпорядження Кабміну, вони дуже негативно можуть вплинути на ситуацію. Повертаючись до обґрунтування пана Журавського. Пан Журавський сказав, що береться за основу досвід Німеччини, і Німеччина – це європейська країна. А вибачте, от Україна у нас європейська країна. Як на мене, у нас немає верховенства права. На жаль, ми не можемо забезпечити ту якість правосуддя, яка є в Європі. Якщо Дарницький районний суд Києва мені не видає повний текст судового рішення, яке він має видати впродовж 5 днів після його оголошення, не видає впродовж місяця, а строк подачі апеляційної заяви 10 днів, я мушу писати цю апеляцію всліпу, по суті. І це не поодинокий випадок. І порушення строків, і таке інше. У нас немає належної якості правосуддя, щоб забезпечити, скажімо, ті умови, які є в Європі, де дійсно в деяких країнах існує кримінальна відповідальність за наклеп. І, як на мене, просто пан Журавський тут цим маніпулює, тому що у нас грандіозний розрив між теорією, яка записана в законодавстві, і між практикою, яка втілюється частково на основі цього законодавства, але значною мірою завдяки неналежному рівню правової культури, на жаль, кадри у нас такі і в правоохоронних органах, і в судах, і таке інше. І я думаю, що фактично внесення даного законопроекту – це, по суті, є оголошення війни журналістам. І тут може бути тільки один варіант. Законопроект має бути знято з розгляду. Вже є висновки європейських інституцій щодо криміналізації наклепу, і ніяких інших аргументів тут не може бути. Тут наводилася стаття 145 Кримінального кодексу з приводу розголошення лікарської таємниці і таке інше. Але це, знову ж таки, маніпуляція, тому що це стосується розголошення конфіденційності приватного життя. Це зовсім інша площина, ніж порушення права на честь і гідність. Це порушення права на приватність. Це зовсім інша площина. І цей приклад тут абсолютно не до речі. Тому я думаю, що тут треба настоювати на тому, що законопроект має бути знятий з розгляду і крапка. Дякую. Пане Сергій Лещенко, «Українська правда». Я дякую за можливість додати пару слів. Я єдине хотів зрозуміти, навіщо це адміністрації президента, якщо на фоні цього законопроекту будуть відбуватися вибори, і всі наступні півтора місяці журналісти західні, які будуть приїжджати в Україну, вони будуть про
цю країну і передвиборчу атмосферу завжди згадувати про те, що виявляється, перед виборами тут вирішили поновити кримінальну відповідальність за наклеп і сажати журналістів в тюрми. Я не розумію, навіщо вам ці півтора місяці ще жити в такому піар-середовищі, якщо елементарно можна в паперах Михайла Чечетова поставити просто плюс напроти заголосування за те, щоб скасувати попереднє голосування про ухвалення в першому читанні. І ця історія просто припиниться, і не треба чекати висновків європейських структур, враховуючи, що ці висновки вже були. Інакше ви просто отримаєте піар на ровному місці, який буде вас весь цей час знищувати в усіх західних медіа. А також в мене все-таки питання є, на яке ніхто поки не почув відповідь, чому довідка, яка була завантажена на сайт Верховної Ради, яка виправдовувала прийняття цього закону, була написана на комп'ютері з реєстраційними даними адміністрації президента. А якщо я вже виступаю, третє питання до пана Юрія. Як ваша картка проголосувала, якщо ви тут ви нам розказуєте, що ви проти цього закону? Сергій, я якраз підняв руку, щоб прокоментувати, коли ви почали говорити про адміністрацію президента. Адже я є представником президента Верховній Раді і запевняю вас, ані адміністрація, ані президент особисто ніколи не давав таких вказівок і тим більше ніяк не сприяв підготовці і постановці на розгляд цього законопроекту. Я не знав, що він з'явиться в залі, і звинувачення на адресу президента або його адміністрації, я вас запевняю, не є коректними. Свідченням того є саме факт нашої присутності тут. І не лише представника президента, але ви бачите тут членів команди президента, і ми готові бути союзниками і партнерами для суб'єктів громадянського суспільства, не лише для журналістів, а для кожного громадянина, життя і майбутнє якого залежить від свободи слова і демократії в нашій країні. Пане Юрію, це риторика, а от по суті, як ваш голос виявився за, і чому комп'ютер був адміністрації президента? Що стосується комп'ютера, я думаю, що з приводу вашого голосу. З приводу мого голосу я маю розібратися, і тоді я вам доповім обов'язково. Ви розумієте, що це за Конституцію порушення? За цією процедурою ви змінили Конституцію в Україні. Ви сказали, що була порушена процедура голосування. Якщо порушена процедура голосування, чи правильно ми розуміємо, що як юрист ви подасте в Конституційний суд і зміните цей закон, просто скасуєте його? Суб'єкти подання Конституційний суд не менше 45 народних депутатів, а не особисто Мірошниченка. Що стосується моєї картки, я ще раз наголошую, я з'ясую, яким чином це сталося, бо на той момент мене не було в залі. Дійсно, я був на нараді, і для мене теж було принципово сьогодні бути тут і заявити свою точку зору. Тому ви не сприймаєте нас як опонентів, бо ті, хто є опонентами, вони не приходять і не ведуть дискусію. Тут ми є союзниками, і ми маємо разом захищати ті свободи, які має сьогодні Україна. Що стосується питання по комп'ютеру, я, на жаль, не обізнаний, можливо, Дарина прокоментує. Так, я обізнана. Або пан Віталій, бо він якраз, напевно, в першу чергу мав би це прокоментувати. Давайте, якщо йдеться про адміністрацію, я просто скажу тим, хто тут є присутній. Ця інформація буквально перед тим, як сюди виїжджати, вона переслана в Українську правду, як відповідь на статтю, яку написав пан Сергій. Ми після того, як з'явилася ця стаття на Українській правді, ми почали перевірку документообігу і з'ясувалося, що... Пане Сергію, чи можна попросити хвилину вашої уваги? Я відповідаю на ваше запитання. Дякую. Власне, ми провели перевірку з приводу документів, вхідних, вихідних, будь-якої документації, яка, власне, фіксується в системі документообороту адміністрації президента. З'ясовано, що такий документ не виходив і не заходив. Мається на увазі ні законопроект, ні довідки, ні будь-які інші документи, які стосувалися би цього законопроекту. Далі триває у нас ще перевірка в технічній базі, яким чином міг з'явитися документ, власне, з такими вихідними даними. Тому що, крім цього, було проведено так само перевірку самого сервера, на якому базуються електронні документи. Там також такого документу немає.
може, нехай пан Журавський, як автор, розкаже, де він готував цю довідку і чому вона має такі вихідні дані. Одну секундочку, тоді давайте ми підсумуємо мене, всі запитання, які існують до пана Журавського. Шановні колеги, таке відчуття, уважно вас послухав, що я перейшов 37-й рік. Да. Я вам поясню чому. Я вам поясню чому. Нарешті у нас щось... Я слухав уважно вас, не перебивав. Послухайте мене уважно. Ось, я за плюралізм, я за демократію, я проти цензури, але я за відповідальну журналістику. А не журналістику, яка сьогодні бере кошти і готова на будь-яку людину написати будь-що, так званий наклеп, і відповідальності ніякої. Крім юридичної освіти, я свій час закінчив журналістку. І у нас на факультеті журналістики була газета «Слово зброя». Якщо за незаконне використання зброї є кримінальна відповідальність, то за слово, яке доводить людину до інфаркту, інсульту або до смерті, і нічого сміятися, таке теж є, теж повинна бути відповідальність. І ваша неправда, що наклеп вилучений із європейського законодавства. Я підтверджую, в багатьох країнах Європейського Союзу є наклеп, є визначення наклепу так, як у цьому законопроєкті, і є міра відповідальності. І ще, я вас слухав. Давайте дамо можливість мене відповісти на всі запитання. Ні, так давайте до довідки швидше, тому що ми вже вас спрацюємо. Друзі, шановні друзі, я хочу вам нагадати про те, що пан Журавський вислухав всі ваші зауваження і зараз відповідає. Я пропоную дати йому можливість самому вирішувати почерговість запитань, на які він хоче дати відповідь. Після того, як він завершить, я попрошу вас до слова. Дякую. Я відповім на всі ваші запитання, які ви поставили, уважно вас вислухав і все занотував. Тому, так як у мене складається відповідь, як записано, я буду відповідати. Я вважаю цілком некоректне зауваження Тетяни Катюжинської, президента Асоціації мас-медіа. Ви, пані Тетяна, аналізуєте проєкт закону, якого сьогодні вже немає. Він був знятий мною із розгляду там, де було поняття образа і там, де було поняття наклеп. Це абсолютно інший законопроєкт. Абсолютно. Ви вдаєтеся до оцінки науково-експертного управління секретаріату Верховної Ради, підписаного Ришелюком, до законопроекту, якого в принципі немає. Є процедура. Спочатку знімається законопроект, а потім запропоновується новий. Я ще раз підкреслюю. Мова йде про наклеп, а не про журналістику, яку ви пишете, цей закон убиває. Про наклеп, який може розповсюджуватися будь-яким способом. Будь-яким способом. До речі, у мене є великий сумнів, що цей законопроєкт, більшість присутніх тут, читало. Тому що ви жодного разу не сказали про слідчого, про прокурора. Не знущайтесь, пане Журавський, ну це просто знущання над всіма присутніми. Всі читали цей законопроєкт. Я прошу не порушувати регламент. Він менше однієї сторінки тексту. Всі добре знають його зміст. Сергій, ну давайте по черзі якось говорити. Діяння, передбачене частиною першої цієї статті, де чітко написано, що таке наклеп, вчинене шляхом публічного демонстрування потвора. Слушайте, у нас парламент или що? Ми ж не поміняємо цей закон здесь. Зачем ви нам об'ясняєте, хто против чого ми виступаємо? Ми проти. Об'ясніть, чому в ваших документах є документи з адміністрації президента? Я відповім. Але я не хочу, щоб ви мене перебивали. Я вас не перебивав. Ні, а зачем ви нам это говорите? А я вам кажу, тому що ми вчора вас пригласили на ефір. Во всі канали пригласили в ефір. Ви не прийшли на один ефір. Зачем ви зараз виступаєте перед журналістами? Чи можемо дослухати відповідь? Давайте дамо можливість відповісти на ваші запитання. Ну це ж не суд, що ви судите тут людину. Дайте пану Журавському можливість виступити. Я на всі ваші питання відповім. Так ось, ви ні словом не сказали про наклеп, які вчиняють слідчі, прокурори чи судді. Вам подобається, коли, наприклад, прокурор, суддя чи слідчий, ще до вироку суду, який не вступив в законну силу, називає людину злочинцем? Я думаю, вам це не подобається. І мені не подобається. Так у цьому законі це все є. Тепер з приводу запрошення на телеканали.
Я жодного запрошення не отримав. Я був у виборчому... Ви обманюєте? Ми вас позвонили вчора. Ви сказали, що ви уїжджаєте із Києва, вас не буде. Я з вами не розмовляв, це неправда. Я знаходився в своєму виборчому окрузі на Житомирщині. Ви кажете неправду. Тепер з приводу посилання на адміністрацію президента. Я хочу вам сказати, що українська правда повинна бути правдою, а не неправдою. Я ніяких доручень від президента не мав. І з ним ніколи на цю тему, з приводу даного законопроекту, ніколи не спілкувався. Це моє право, законне як народного депутата, скористатися законодавчою ініціативою. Нагадую, що це має право Кабмін, президент і кожен депутат. Я цим правом скористався. Я так думаю. Це право, якщо ви відстоюєте свободу слова, то я маю право таке саме, як і ви. І ось, я 2 роки працював радником президента, потім я прийняв присягу, став народним депутатом, я залишився позаштатним радником президента, де є загальна кімната, де ми працюємо, позаштатні радники, і тому з'явилася ця позначка. Це вам для інформації. Правильно розуміємо, що цей документ був підготовлений в адміністрації президента? Неправильно. Чому там з'явилося свойство? Підготовлений він був особисто мною і моєю командою. Але я користувався комп'ютером, який є для позаштатних радників в одній кімнаті. Ось і все. А ця кімната не хоч в адміністрації президента? В адміністрації президента. Тоді спросите, пожалуйста, у Дар'ї Чепак, чому, якщо є комп'ютер, от чек говорить, я працював на комп'ютері в адміністрації президента, на якому є, чому ви не знайшли цей документ, як так виходить? Ви скажете, ви перевірили все. На сервері, на якому зберігаються документи, які проходять через адміністрацію президента, такого ви сказали, документу не знайдено. Ми читаємо відповідь на комп'ютерах, які... Я ще раз розказую, я з своєї флешки... Я розказую, ви запитуєте, будь ласка, послухайте. Я з флешку використав на комп'ютері, який є, користуються радники. Тепер я хочу ще хочу довести одну думку. Ось пан Роман Головенко сказав, що посилання на статтю 145 «Незаконне розголошення лікарської таємниці» – це некоректне. Я вам приведу іншу статтю, якщо вам ця некоректна. Цей кримінальний кодекс працює, і він визнаний. Доведення до самогубства. Доведення особи до самогубства або до замаху на самогубство, що є наслідком систематичного приниження її людської гідності, карається з позбавленням волі на 3 роки. Те саме діяння, вчинення щодо особи, яка перебувала в матеріальній, бо іншій залежності від винуватого, до 5 років. Приниження гідності – це образа, це не наслідок. Ви мали право на слово. Я вам відповів. Я закон не буду знімати. Извините, вопрос к партии регионов и к Юрию Мирошниченко. Что вы будете делать в этой ситуации? Наша позиция, повторяю, единственная. Мы за то, чтобы этот закон был снят и не пришел ко второму чтению вообще. И вообще, это закон партии регионов или нет? Ну, насправді у нас ще не було наради з цього приводу, бо перший сигнал, який виник вчора і сьогодні, я прийшов з наради, мене журналісти питають, як ви ставитесь до цього? Я його навіть не бачив. Мені журналісти розказали про те, що він був ухвалений. У нас ще не було наради. Я думаю, що партія буде визначатися з цього приводу. І це буде дуже непроста дискусія. Ви вже чули заяви моїх колег. Ви знаєте позицію команди президента. Вона полягає в тому, що демократію в Україні треба зміцнювати, а не придушувати. А от що стосується результатів голосування, то я думаю, що ми оприлюднимо її офіційно, коли пройде така дискусія. Єдине, на чому я би звернув увагу вже в розвиток нашої дискусії, щоб вона якби була результативною. Да? Про що говорить наш колега Журавський? Він говорить про те, що існують факти, коли честь, гідність людини піддається дискредитації в зв'язку з тим, що повідомляється наклеп. Це є проблема. Напевно, є проблема.
І нам сьогодні, з одного боку, треба боротися з подібними законодавчими ініціативами, але разом з тими подивитися, які є інституційні, да, захисні механізми в демократичних суспільствах. Ні, почекайте. Я зараз взагалі не за відповідальність. Я за те, щоб таких явищ було менше. Можливо, в журналістському середовищі обговорити в своєму колі. Можливо, це питання в спосіб такої внутрішньої журналістської етичної якогось кодексу поведінки це визначати. Я не до того, щоб ми, ну ви розумієте, про що я кажу, щоб у нас, тобто у представників суспільства була гідна відповідь, сказали, шановні, ви пропонуєте механізм кидати в буцегарні, а ми пропонуємо от такий європейський механізм, який є а, ефективний, і б, призводить до того, що подібні явища неможливі в нашій країні. Тоді наша дискусія із паном Журавським в тому числі буде не така, що ми не хочемо його чути, да? Закрити рот, бо нас тут більше. От. А буде нормальна дискусія, його аргументи проти наших аргументів. Давайте я оголошу всіх, хто записалися далі на виступ. Це є Кристина Брединських, кореспондент, це є Світлана Остапа, Віка Сюмар і потім Віталій Журавський. Прошу, Кристина. У мене запитання до автора законопроекту. На конкретному прикладі. Ось ви сказали, що ви хвилюєтесь за фізичний стан людей, проти яких може бути здійснений наклеп. На конкретному прикладі, наприклад, журналіст з'ясував, що людина, депутат чи високопосадовець здійснив корупційне діяння на мільярд там, доларів. Так? Ця інформація була прихована. Журналіст про неї дізнався, написав, звернувся за коментарем до цієї людини. Людини ця інформація неприємна. Можливо, у депутата заболіла голова після цієї публікації, серцевий напад стався, бо він не хотів, щоб дізналися, що він вкрав мільярд. Це наклеп чи журналістська діяльність? Ви до мене звертаєтесь? Я не можу коментувати вашу заяву, тому що ви мені скажіть, про якого депутата ви конкретно, якого депутата ви конкретно маєте, немає значення, який він фракції, привладний чи він в опозиції. Це конкретна справа по конкретному діянню. Як я можу її оцінювати? Як я можу це оцінювати? Я б тоді не був би юристом. Це по-перше. По-друге, шановні журналісти, коли я регулярно читаю і «Українську правду», і TVI дивлюся опозиційні, і 24 канал. Учора 24 канал дає анонс. За слово будуть саджати. Хіба це є в законопроєкті? За слово хіба будуть саджати? Та цього немає. Іде розмова про покарання за наклеп, а не за слово. Це ж просто перебріхування. Перебріхування. Тепер я вам зараз скажу. Зараз іде виборча кампанія. Є багато фактів. Коли підходять до кандидатів народні депутати, журналісти, і пропонують компрометуючі наклепницькі матеріали на конкурентів за певну мзду. І я вам хочу сказати, якщо такі матеріали з'являються в засобах масової інформації, ще в газетах і розносяться в кожну квартиру, вони можуть спотворити волевиявлення людей 100%. А я проти спотворення за вільне волевиявлення. Ну, я ж вам не... Вибір людей. Я ж вас не перекричу. Друзі, давайте рухатися по регламенту. Я за журналістику демократичну, плюралістичну і опозиційну, але за відповідальну. Треба перед тим, як давати факти, їх перевіряти. Наклеп є, і він наносить суттєвої шкоди. У мене друг інфаркт отримав від наклепу, який отримав від журналістів. А відповідальності... Я не на суді, розумієте? І не на суді. Я хочу, щоб це було вкладено в правові норми. Якщо є наклеп, повинен бути позов до суду, повинна бути міра відповідальності. Це моє тверде переконання. Світлана Остапа, потім Вікторія Сюмар, потім ви і потім Найєм.
По-перше, такі матеріали, як ви кажете, вам носять журналісти, так само журналістам носять політики, і не менше, по-моєму, 100 разів більше, і теж пропонують гроші. Це раз. А по-друге, в мене пропозиція до пана Юрія. Я думаю, що якби всі депутати голосували вчора своїми картками фізично, то цей би закон не набрав потрібної кількості голосів і не пройшов би. Розумієте? Просто виясніть, кого не було в залі, чиї картки просто хтось чи чужими картками проголосував. І не було більшості, все, закон би не пройшов. Вікторія Сюмар, я взагалі дивуюся цій дискусії, коли в нас постійно лунає одна теза, ніби відповідальності за наклеп в країні нема. Вона є, вона адміністративна. І це абсолютно передова європейська практика. Більше того, ми фіксуємо всі ці позови про захист честі та гідності. І ми бачимо, що останнім часом навіть немає спроб покарати особливо активно журналістів великими штрафами. Тому що, якщо півроку останні, Партія регіонів, по суті, проголосувавши парламентську більшість, відкрила дорогу таким от великим штрафам, скасувавши мито на подання позову про забезпечення честі та гідності. І в цій ситуації, якщо вас щось не влаштовує, міра покарання адміністративна – це вибачення, це штраф, да? І він є абсолютно достатнім. Я вам нагадаю один кейс. Коли Ренат Ахметов подав до власне британського, до лондонського суду за статтю, яку надрукував обозріватель, про його дитинство, де було вказано, що він там був і рекетиром, і причетний, можливо, був до інших складних кримінальних діянь, да? То лондонський суд, і цю статтю передрукувала низка європейських видань. Лондонський суд, який вважається найжорсткішим судом в цьому сенсі, зобов'язав газети вибачитися перед Ренатом Ахметовим. Жодного пункту про можливість кримінального покарання там не було, зважаючи на всі там європейські практики. Тому сьогодні українське законодавство є абсолютно достатнім в сенсі покарання за наклеп, якщо це справді свідоме діяння з боку будь-кого, журналіста чи політика. За це можна стягнути штраф, і цього достатньо. Все інше – це інструменти репресій. И одно слово, и еще есть господину Юрию, я отвечу, что и точно так же есть инструменты саморегуляции журналистов. У нас тоже есть комиссия по журналистской этике, и в ней тоже... Да, а сколько решений за останній рік ухвалила комиссия с питань журналистской этики? Только на останньому засіданні 11. Засідання відбуваються приблизно один раз на місяць. Будь ласка, давайте не прошу регламент. Будь ласка, ваш коментар, але представтесь, будь ласка. Ми пишемо про всі рішення цієї комісії. Тут, знаєте, як у Шустера, тут слово не дають, тут беруть. Євгенія Гарков, телеканал UBR. У мене уточнююче питання до моєї колеги, до пана Віталія. Якщо, наприклад, якийсь політик носить годинник за 200 тисяч доларів, це буде наклепом чи ні? І ще до цього ж два таких невеличких питання. Хто займатиметься цим законом про наклеп, хто буде входити так, от вже після прийняття і зараз? І що буде саме називатись наклепом? Чітко три короткі відповіді, якщо можна. Дякую. Отут можна цитувати норми. Ні, бачите, питання конкретне. А можна до пана Юрія? Конкретне. Ви задали питання. Давайте відповідь. Пан Журавський, потім Мустафа Найєм, потім Лещенко. Якщо депутат носить годинник вартістю 200 чи більше там тисяч доларів і не може це довести декларацію про доходи, якийсь це наклеп. Це говорить про те, що він тут є ознаки корупційних діянь. Наклепом це не буде. Тепер друге питання. Ви задали запитання визначення наклепу. Будь ласка. Це умисне поширення завідомо неправдивих відомостей, що гандлять честь, гідність і ділову репутацію людини. За умови, що такі дії спричинюють тяжкі наслідки. Прикладів в дефініціях не наводять. І ще ви що задали, яке питання? Хто цим питанням займатиметься? От зараз і пізніше. Значить, ви маєте право законне виступати проти будь-які, як представники громадянського суспільства. Я, як народний депутат, маю теж право на законодавчу ініціативу. А далі визначається парламент. Ось і все. Дякую. Мустафа Найєм.
честно говоря, не очень понимаю, о чем мы говорим. У нас было четкое требование. Давайте снимем. Вы сказали, что не снимете этот закон. Можно вы... я скажу, я вас не перебивал. Будь ласка. Выбачаюсь. Я не понимаю, зачем журналисты дальше продолжают разговаривать, в принципе, не понимают темы разговора. Выяснять, кто дурак, мне нет смысла. Юрий Мирошниченко, давайте зафиксируем... Ну, дайте договорить. Есть просто... Давайте зафиксируем две позиции. Первая. Господин Мирошниченко сказал, что он против этого закона. И что его карточек проголосовало незаконно. Правильно мы понимаем? В нарушении норм Конституции. Правильно мы понимаем, господин Мирошниченко? Мы можем это зафиксировать? Подождите, вас не было в зале, вы против закона, и закон был проголосован ваших... Заточных меркувань я хочу... Мустафа, заточных меркувань я не коментую ваше риторичне запитання. Конституції, але запевняю, коли я розберусь з цим питанням, я вам особисто відповім на це запитання. А от тепер смотрите, давайте... У мене пропозиція говорити по одному. Да, давайте тепер смотрите. От ситуація, коли народний депутат, чоловік, який придумує закон, має виконувати, не може сказати в глаза журналісту, що це нарушення Конституції. О якій клеветі, в якому суді, о чому ви хочете говорити? Лена Бондаренко говорить, я проти закону. Депутат говорить, я проти закону. І це голосується. Второй момент. Второе, що ми маємо зафіксувати. Закон, автором закону являється советник президента України. И этот закон в том числе готовился в администрации президента Украины. Он сам в этом признался. В помещении администрации. Это давайте тоже зафиксируем. Третий момент. Стоп, я договорю. Стоп. Пожалуйста, скажите, вас не перебивали. Пожалуйста, договорить. Вы являетесь советником президента. Вы сказали, что вы с флешкой работали в помещении администрации президента. Мы это можем зафиксировать? Спасибо. Дальше. Мы правильно понимаем, что этот закон не является инициативой партии регионов. Правильно понимаем? Вот эти три момента нужно зафиксировать. И дальше. Давайте прекратим эту дискуссию и уйдем с этого вообще мероприятия. Смысла сидеть дальше, обсуждать, кто дурак, нет. Даже лично я... Регионов, и... Да. Мне кажется, что это нормально, потому что мы, в отличие от вас, работаем, и у нас действительно есть другие дела, более важные. Спасибо большое. Єдине питання. От, пане Юрію Мірошниченко, ви сказали, що ви проти цього закону. Ви є суб'єктом законодавчої ініціативи. Особисто ви можете сьогодні ввечері на комп'ютері адміністрації президента або домашньому комп'ютері написати проєкт постанови про скасування голосування даного законопроекту. Особисто ви, як людина, яка проти. І це питання буде знято раз і назавжди, і це буде тестом для партії регіонів, чи вона підтримує, чи ні. І все слово блуддя після цього просто зникне. Тому що це буде дуже Сергій, зрозуміло. Сергій, особисто ви можете виступити як журналіст, ініціатором якоїсь журналістської групи, за журналістські стандарти, за жорстке дотримання усіх стандартів, за стандарт точності інформації. У нас є цілий комітет депутатів по етиці, і він не працює. Чекай. Ну ви ж пропонуєте, Юрію Романовичу, я вам пропоную навзаєм стати ініціатором такої журналістської групи. Я дуже прошу притримуватися регламенту правди, і перестати просто кричати і з місця. Правда, якщо ви хочете щось сказати, будь ласка, підійдіть до мікрофону і задайте своє питання чи відкоментуйте. Ми рухаємося далі по регламенту. У нас є одна пропозиція проголосувати як рішення МРГ, тобто міжвідомчої робочої групи, позицію з приводу цього законопроекту від членів міжвідомчої робочої групи, ті, які тут зібралися, тут це журналістські громадські організації. У нас ще в регламенті залишили пана Віталія репліка і що? І рішення. Тоді, пане Віталію, прошу. Я іще хочу підкреслити одну річ. Я позаштатний радник президента. В адміністрації президента я кошти не отримую. Я отримую кошти у Верховній Раді як діючий народний депутат. Але як позаштатний радник я маю право відвідувати спільну кімнату, де є комп'ютер для всіх позаштатних. Я користуюсь давно комп'ютером, і я просто приніс свою флешку, яку просто використав в правці певних матеріалів. Отак появилася позначка адміністрації президента. Далі. Друга позиція. Я ніколи на тему цього законопроекту не розмовляв з президентом. Ніколи. Це не є позиція президента. Стоп. І з Льовочким тим чесно. Тим більше, да. Тепер далі. Але я маю право, як народний депутат, ні з ким не погоджувати
справа своєї законодавчої ініціативи. Це всі депутати мають право. І, будь ласка, не позбавляйте мене такої права. Далі. Є дискусія в парламенті. Ця дискусія закінчилась не на вашу користь, поки що. 244 голоси. Але я вам обіцяю, чекайте, але я вам обіцяю, що коли у нас буде засідання фракції, я разом з своїм колегою Юрієм Мірошниченком доповім все, що ви тут сказали. Але, будь ласка, все, що ви сказали, фракція почує. Але не відбирайте не відбирайте у мене право на особисту думку. Я маю таку думку і буду її відстоювати. Так як саме, як ви відстоюєте, але ваша думка буде представлена в фракції. А можна єдине... Додайте фотографію, скільки людей в залі було вчора. Єдине, що можна додати, пан Журавський, ви не дуже добре розбираєтесь в комп'ютерних справах. Для того, щоб прийти з флешкою і відредагувати файл на комп'ютері, в файлі не з'являється свойства адміністрація президента. Свойства адміністрація президента з'являється тільки в тих файлах, які створені на комп'ютерах з цими свойствами. Тобто цей файл був не відредагований, а створений на комп'ютері адміністрації президента. Або перезбережено. Пане Сергію, оскільки знову йдеться зараз про адміністрацію президента, я би пропонувала дочекатися... Він мав бути створений з самого початку, на цьому комп'ютері. Я би пропонувала дочекатися, як мінімум, завершення... Оскільки йдеться, знову ж таки, про адміністрацію президента, я би пропонувала дочекатися завершення технічної перевірки. І ще раз хочу вам нагадати, що відповідь, яка стосується на першу частину перевірки, яка вже проведена в адміністрації, вона є в вашій редакції. Я сподіваюся, що ви її так само опублікуєте. Окей, я її сьогодні в день просто відправляла. Отже, їдемо далі. Пропозиція від Олександра Кординовича. Моя пропозиція – ставити питання на голосування. Проєкт рішення зрозумілий, або підтримуємо, або МРГ підтримує, або не підтримує зазначений законопроєкт, тим самим доводить свою думку до депутатів Верховної Ради, до громадськості, до всіх журналістів. Питання має обставом бути так – рекомендувати зняти цей законопроєкт з розгляду. Да. От в такий спосіб. У мене є питання тільки тоді, можливо, юридичного характеру. У нас тут є неповний склад. Ми можемо назвати це робочою групою в робочій групі, грубо кажучи. Імейлом доголосувати? Так. Окей. Яке рішення? Звернення чи пропозиція постанови? Звернення до парламентарів, щоб вони зняли з другого голосування проєкт. З голосування в другому читанні. Тобто наша група звертається до парламенту скасувати в першому читанні голосування в першому читанні. Отже, голосуємо. Я пропоную тоді учасникам, власне, міжвідомчої робочої групи, ті, які є членами, рекомендація скасувати результати, правильно, першого читання законопроекту номер... Голосування в першому читанні. Можна ми тоді в стенограму просто впишемо вже номер, який є? Ми розуміємо, що йдеться про законопроект Журавського. Тобто рекомендація від цієї частини робочої групи. І я хочу зазначити, що зараз голосує цей член робочої групи, який є за указом членами робочої групи, після чого ми це розсилаємо через електронну розсилку, відбувається голосування решти членів. Отже, хто за? П'ять. Хто проти? Це ваша позиція. Ніхто. Утримався? Дякую вам дуже за голосування і за роботу протягом цієї робочої групи.